Прикривався добрими справами, а насправді заробляв шалені гроші на страхах чоловіків. Контрозвідка СБУ разом з поліцією вивела на чисту воду 46-річного керівника одного з благодійних фондів. За 15 тисяч доларів негідник обіцяв ухилянтам втечу за кордон через Закарпаття. А його безперешкодне пересування між областями забезпечував липовими документами своєї ж організації. Спритника затримали на гарячому, коли він отримував частину свого ганебного заробітку. І зараз у нього чекає обрання міри запобіжного заходу. Якщо доказів для суду буде достатньо, то Городілок може сісти за грати на 9 років. Контрозвідка СБУ заблокувала чергову схему нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Організатором оборудки виявився 46-річний керівник одного з благодійних фондів регіону. Він налагодив нелегальну схему переправлення потенційних призовників до країн ЄС, а за таку послугу брав 15 тисяч доларів США з особи. За ці кошти він гарантував черговому втікачу допомогти у виїзді за межі України в обхід встановлених пунктів пропуску щодо Закарпатської області. Окрім цього, стало відомо за оперативними даними, що він обіцяв ухилянтові підготувати пакет документів від імені благодійного фонду, аби втікач мав змогу безпечно пересуватися між областями та добратися до точки відправлення. Проте затримали організатора правоохоронці на гарячому під час одержання першого траншу неправомірної вигоди в розмірі 7,5 тисяч доларів США. Йому було повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Окрім цього, вже готуються документи для обрання йому міри запобіжного заходу.